В Україні стартував тиждень цифрової грамотності – курс країни на євроінтеграцію. Дніпропетровщина також долучилася до цієї щорічної кампанії. Ідея такого заходу виникла у зв'язку з відсутністю у людей базових знань інформаційних технологій. За дослідженнями 2019 року, понад 50% населення ними не володіють. Мстислав Банік, керівник проєкту «Дія», каже, завдяки таким знанням люди не тільки здобудуть нові та цікаві навички, а й зможуть полегшити собі життя. Цифрова грамотність – це дуже великий перелік різноманітних навичок, які в тому числі необхідні кожній людині при її працевлаштуванні, при зміні професії, оскільки змінюється ринок праці. В межах кампанії розглядатимуть кілька основних тем – це медіаграмотність, кодування, штучний інтелект, просунуті цифрові лайфхаки та працевлаштування. Також учасники зможуть опанувати знання з цифрової культурної спадщини та пройти відповідні тести, аби перевірити рівень своїх успіхів. Ми повинні підвищувати професійний рівень наших і держслужбовців, і простих людей, як би цивільних осіб, для того, щоб була можливість надавати їм більш якісні цифрові послуги і отримувати з них гарну віддачу. Тому що якщо людина не розуміє, що ми йому пропонуємо, то ми не зможемо з ним спілкуватися на одному рівні однією мовою. То це дуже крута ініціатива. Тиждень цифрової грамотності триватиме до 28 березня. Цьогоріч через пандемію COVID-19 він пройде в онлайн-форматі. Кожен може взяти участь у різний спосіб – як партнер, організатор власного заходу та як просто учасник. Більш детально отримати інформацію можна у соціальній мережі Facebook та на офіційному сайті заходу.